У Чернігові поліцейські припинили діяльність міжнародного шахрайського брокерського кол-центру, співробітники якого ошукували жителів країн СНГ під приводом залучення інвестицій та участі у торгах на фондових біржах. Розташовувалися два відокремлені офіси в центрі міста. Організатором протиправної діяльності виявився 24-річний місцевий мешканець, який координував діяльність підпільного кол-центру з сумарною штатною чисельністю понад 60 осіб. Офісами керували двоє чоловіків, які звітували за виконану роботу перед організатором. Оператори кол-центрів робили по сотні дзвінків на день, пропонували громадянам СНГ заробити гроші. Для цього потрібно було зробити початковий внесок у розмірі від 100 до 1000 доларів США. Від цієї суми клієнти повинні були отримати дивіденди. Оператори Чернігівського кол-центру отримували заробітну плату в конвертах від 20 до 40 тисяч гривень, плюс відсоток з кожного внеску клієнтів. Фігуранти створили клон сайту відомої фондової біржі та надсилали своїм потенційним клієнтам посилання для реєстрації особистого кабінету. Громадянам здавалося, що вони в реальному часі бачать динаміку росту доходів на своїх брокерських рахунках. Насправді ж цифри штучно встановлювали співробітники кол-центру. Зростання тривало, поки клієнт не спробує зняти готівку, після чого його рахунок блокували та додавали в чорний список. Під час санкціонованих обшуків офісів у Чернігові правоохоронці виявили там докази протиправної діяльності. 22 ноутбуки, 36 стаціонарних та 11 мобільних телефонів, сервери, модеми, банківські картки, сім-карти, чорнові записи, гроші. Наразі тривають слідчі дії. Фігурантам загрожує позбавлення волі строком до 3 років.